Проездный. Здравствуйте. Слід пробити і за мішок. Чого? Квиток, кажу, треба пробити і за мішок. Це чому так? Тому що то багаж. Що, оцей мішок? Отой мішок. Тю, та який ще багаж? Якби валіза або щось із цього найлону, тоді так, а це мішок. От прийде контролер, штрафує вас, то тоді узнаєте, багаж чи не багаж. Уперше чую, що мішок то є багаж. Послухайте, не прикидайтеся, усе ви чудово розумієте. Народ, народ, так і норовить, де тільки можна на дурничку проїхатися. Бачимо, про народ базікає, всьому йому народ винен, лише народ, а вони ні. Ой, Господи, багаж, мішок при мішок. Сын поварихи и лекальщика, я в детстве был примерным мальчиком, хорошим сыном и отличником. Гордилась дружная семья, но мне не бьющему тогда еще. Опа. Попались пьющие товарищи на вечеринках в их компании. Пропала молодость. Увяли розы, умчались грезы. И день угрюмый над землей устает. Проходят годы. Но нет исхода. И мать старушка слезы горькие льет. Увяли розы. Умчались грезы. И день угрюмый над землей встает. А чого? Чого він за скрипку не пробиває? Що, то не багаж? Чуєш? Чуєш? За мішок пробиваємо, а за скрипку ні. А я все дози увеличував. Я пив простую і столичную. И в необычные, и в праздники. Я будто жизнь свою любил.
И хоть имел я представление, что это есть мое падение, но я работу стал прогуливать. Выпустите, пожалуйста. Выпустите. И похмеляться полюбил. Тут не занят? А, ні, не турбуйтеся. Я вам не заважаю? О, ні, не заважаєте. Не турбуйтеся. Проїзний. Дивний вечір. Не розбираєш, чи то пізня осінь, чи то рання весна. Ой, а ви часом не метеоролог? Я? Ні. Я взагалі не звертаю увагу на погоду, але сьогодні довелося дуже довго чекати автобус. А взагалі мені так само байдуже. Осінь тепер, чи, наприклад, весна. А от мене це теж не обходить. Йокали мене. Йокали мене. Чуєш, старий, чуєш? А я мало не прогав оце, чуєш? Цих автобусів тут як поселець у боці. Той туди, той в Кренечі, той в Калиянику. Відвали! Чуєш? Чуєш? Я кажу, а це що? Це що, не до Кренечі? Ти що, ти не бачиш? Ну міський маршрут. Водає. Ну до центру ми їдемо, до центру. Та звідки ж мені бачити, ніде ж не пишуть ні спереду, ні ззаду, хай йому чорт. Вже в третій автобус лізу. Руки у них повідсихають, якщо напишу табличку якусь, аби люди знали. На, візьми. На згадку про націю. Не продав, дядька, нічого на базарі. Мішок повнісінький, ото й злоститься. Excuse me. Ви не підкажете, ми скоро поїдемо. Згідно розкладу. I'm sorry. Я. Йокали мене! А я всю дозу увеличував. Я пив простую і столич. А величезна у вас скрипка. Прошу. Я кажу, скрипка у вас. Величезно. Це не скрипка. Не скрипка, водає. А що ж тут таке? Ви не могли трошки помовчати? Чи? Я вас заважаю. Так, ви мене дратуєте. Чи я вас дратую? Заважаю. Чи заважаю? Чи може дратую? Так. Чи заважаю? Що? Хоп! Нерви. Нерви, братику, нерви. Найжахливіше лику сучасної людини. Сьогодні що? Сьогодні дратує. Завтра що? Злить. А післязавтра що? Хоп! І психушка. Ну це як зараз так називають. Невропсихологічні диспансери. А насправді що? Чистісінька тобі психушка, та ти одначе не хвилюйся. Я скажу тобі як лікар пацієнту, даремно хвилююся. Угу. І там люди живуть. Помітно. Чуєш? Чуєш? Так. Ну, а вони саме в таких футлярах переносять дітей. Хто переносить? Ну є такі. Вони продають їх за кордоном, бо там їх мало народжується. Ой, благаю. Бач. Не бери його на руки, а футляр пхає, воно вилазить, він його бере і пхає. Одразу буде видно, малятку уколоти. Ну, щоправда, воно і нелегко їм. Справа небезпечна, нерви не отримуєш, все їх дратує. Бач, дратується. Тихо! Не мов би дитина плаче. Що за дурниці? Тихо! Точно звідти? То вітер. Можливо, вітер. А можливо, і не вітер, м? Ой, господи, ну чому ми до сих пір стоїмо? Ну, а що, братику, що там тебе? Скрипка чи малятка? Ну, скажи нам чесно, поклавши руку на серце. Ну, не турбуйте жінку, бо ти що ти з нею робиш. І взагалі нам треба перевірити оцю штуку, правильно? Не чіпайте. Стоп. Я що там скрипка? Чого таки п'ятися, а? Ви тут дурниці верзете, як тільки з'явилися. Так.
Я взагалі ніколи не їжджу міським транспортом, але в цьому районі відсутнє таксі. Я чекав більше, як півгодини. Тепер бачу, ще слід було півгодини чекати. Ось такий можу вивести з рівноваги на цілий тиждень. А чому б вам і справді не відкрити футляр? Я гадаю, вам це не завдасть великого клопоту. Як, і ви теж думаєте, що я краду дітей? Та ви ж інтелігентна людина. Ні, звісно, ні. Мова йде лише про те, щоб заспокоїти духів сумніву. Та ні, ну справді я так не думаю, але зайвий раз перевірити, гадаю, це нікому не зашкодить. Ні! О! А чому ви так упираєтесь? Ну, зрозумійте, перевірка – то найвища форма довіри. Тоді скидайте штани. Що-що? Я кажу, скидайте штани. Послухайте ви! Ви чули зараз, що ви самі сказали? А от ми перевіримо, чоловік чи жінка. Що? У мене таке враження, начебто ви переодягнена жінка. Уй, яка дурість! У білі рози! А чого ви так упираєтесь? Ми лише перевіримо. Адже перевірка, то й по суті найвища форма. Я попрошу! Не хочете. А чому я повинен потурати всяким дурницям? І все через те, що якийсь безвідповідальний тип, то босіка чорсна що. Я не бажаю нікого нічого слухати. Ви для мене тільки тощі пасажири. Я для вас так само. Безнадійно. Все? Все. Все. О, нарешті. Ти на що сі сюди? Обійшлося. Ну а той? Ну якщо він з нашого інституту, ми ж з тобою пропали. Та ми з тобою чекали майже півгодини зайве, вже певно всі наші роз'їхалися. Ну як мені надбридло таке от життя? Ну ти хочеш, щоб ми кинули квартиру, так? Не кричи, так? Не кричи. Щоб ми її подарували. Ну а як же, ми ж князі, графи у нас, буду замки в Швейцарії. Я тихіше не можу, мене полопаються голосові зв'язки. Мене лопаються не тільки від крику, а й від шепоту. Ну ти ж весь час кричиш. Не маєш права робити мені зауваження, ми з тобою розлучені. Я тебе дуже прошу, будь ласка, не роби з мене садиста. Що ти весь час на роботі розповідаєш? Нібито я бив дитину гумовою центрофугою від пральної машини, щоб не залишати слідів. Ну, а що я маю робити? Ну ти знаєш, як в інституті. Як причепляться, а чого це не розлучилися? А чому це не розлучилися? Ви так дружно жили. Ну а те, що я запрошував дівчаток із балетної школи до ресторану, навіщо було таке казати? Так це ти сам винен. Ну ти ж казав. Треба вигадати таке, щоб їх шокувало. Шокувало? Випрод з роботи буде шок. Мене вже викликав керівник групи і зробив втик. За що? За все. За пияцтво, за садизм. І за дівчинок. Ну то що? Нічого. Сказали, будуть перевиховувати. Ну послухай, ну... А чому ти почав так випивати, га? Ну, схопишся, розпочи. Ти ж усім говориш, що я потаємний алкоголік. Не може від мене пахнути буском. Від мене повинен кожен день віддавати перегаром. Ну, а з Івановим, нащо? Ну, а як же вони ж, якщо нікого не бить? Зразу усвідомлять, що ж тут не те, що ж не те? Таке враження, що це все тобі завдає втіхи. Ага, величезний кайф, я просто вмираю від щастя. Що ти про мене мелеш, га? Що ти про мене мелеш? Тихо. Ну те, що я жінка легкого поводження, про це ми з тобою домовлялися. Але ж виявляється, що я... Я отруїла власного батька. Так ось, щоб ти знав, я тобі вже за батька не вибачу. Ну а що я мав казати? Перше, то, що ти легкого поводження, ніякого враження не справило. Та мене не цікавлять їхні враження, лише ти не мав права чіпати пам'ять мого батька. Та не кричити так. Та я не дозволю себе робити вбивця власного батька. Що ти хочеш, щоб вони усвідомили, що ми з тобою розлучилися лише для того, щоб залишити квартиру дітям? Та ти знаєш, що буде потім? З роботи випруть і квартиру відберуть. Знаєш, що всьому є межа. Всьому. Даремно так хвилюйся. Хто повірить словам безнадійного алкоголіка? Я тебе дуже... Я тебе
просто прохаю. Не фліртуй у мене так відверто перед носом. Ти мене знаєш, я як... Я так, як і ти. Повинна підтримувати репутацію жінки легкого поводження. А робить це з такою насолодою. А як це мені робити? З огидою? Так, може, ти насправді? Та я не знаю! Хвилину! Ребатя! Я вибачаюсь. Вам не здається, що ми їдемо не тими вулицями? В якому розумінні? У тому розумінні, що не за маршрутом. А? О, бач, якась фабрика, якийсь млин. А за маршрутом жодної фабрики і ніякого млина не повинно бути, я в цьому переконаний. Бо їжу цим маршрутом вже 10 років. Я не знаю. Громадяни, а дозвольте вам поставити одне запитання. Куди ми їдемо? А що ви хочете цим сказати? Не сказати. Лише запитати, куди ми їдемо? Ти диви, ще один криничанин знайшовся. Пробачте, ви не знаєте цього маршруту? Я, звичайно, зараз я вам все поясню. Я дуже добре знаю, тому і запитую. Чуй, старий, може тобі в криничі? Так злізай негайно, добре? А я вам все поясню. По-перше. Мені до центру. Тоді чому ви ставите таке досить дивне запитання? Тому. Що я бачу? Що ми їдемо іншими вулицями? Я ще на початку побачив, як він завернув і поїхав зовсім іншими вулицями. Молодий чоловіче, мені здається, ви все ж таки помиляєтесь. До того ж, за вікнами вже й темнувато. Не, темнувато. Але ж не настільки, щоб не бачити, що ми їдемо в інший бік, а? Ще одне запитання. Чуй, старий, щось ти багато запитань задаєш. Слухай, а може ти член клубу «Чток, де, когда»? За цей час ми повинні були двічі зупинитися. Чому не зупинилися? Га? Добре, що? О, а ось у неї зупиночка. Ага. Добрий вечір, люди. Цей автобус на Креничі? Дядько. Привіт. Рейс точно в зворотний бік. Я вже ж наче був тут. Та нічого страшного, сідай, влаштовуйся. Давай, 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 давай. Ну не щастить мені з тими автобусами. В четвертий лізу і все не туди, не в Креничі. Нещодавно зліз, ну, з іншого. Так само йшов не туди. Ну давай по цій вулиці кружляти, по іншій. Ну зовсім з пантелику збився. Ну то що, немає тут зупинки? Ні. Я як побачив автобус, давай махати мені, і зупинився. А? А я ж казав, ну я ж казав, ага! Я казав, що ви відхилилися від маршруту! Гувяли рузи. А мені що ж робити тепер, га? Що, не вже знову вилізати? Ні, треба вилазити, треба. Так і до півночі додому не потрапиш, а то ти лажиш і мало пішки тупати. Ей, хлопці, зупинись, чуєш? Я знову збився, вилазити треба. Господи, де ж його? Що ж ти? О, а може він навпростись їде, а? Навпростись. На кій простись? Ну, взяв так. Ти не бачиш, він вісімки викручує. Більше довіри водію. А я довіряю. Я навіть дуже довіряю, але при цьому хочу чесно дістатися додому. Додому, ясно? Молодий чоловіче, ну, звісно, ніхто не збирається ночувати в автобусі. Але пробачте, навіщо ж ображати водія, я б сказав, такими досить безпідставними підозрами. Безпідставними? Дуже навіть підставними. А зрештою, а чому б його самого не запитати? Що у цьому такого образливого? Розмовляти з водієм під час руху заборонено. А порушувати маршрут не заборонено. І що, ти не знаєш, які вони вразливі? А я... А він може запросто тебе по кумполу дом краду, і все. Ні, ви такий молодий, а вже сповнені сумнівами. Ми у вашому віці були сповнені вірою, та так, вірою. Я нічим не сповнений, я просто бачу, що ми їдемо не в той бік. Це не бульвар, не автобусний прогулянок. Ну не бульвар, звісно, не бульвар. Але це ж зовсім не означає, що дорога до цілі обов'язково по прямій. А може ми їдемо по на абсцисі? Я вибачаюсь, ви, мабуть, хотіли сказати по гіпотенузі. А справді, чому б не піти і не запитати? Я не розумію, що тут такого жахливого. О!
А я не бажаю. Я не бажаю трястися і не знати, куди і скільки. Я пішов у кабину. Послухайте. Увялі роси! Послухайте, я попереджаю вас! Я попереджаю, не робіть цього! Ну це не розумно! Ну, розумно, розумно. От і увялі рози, а я попереджав. Точно домкратом. Як же ж можна, я вибачаюсь, живу людиною домкратом. Ну, мабуть, він підвищив голос і все. Який жахливий район. Точно. Лікаря. Лікаря? Сергій лікар. Товариші! Що? Я знаю, що треба робити. Ну? Треба дати йому води. Точно! Є в кого-небудь вода? Вода. У мене, зараз, зараз. Тільки горілка. Горілка? Стоп! Але спочатку треба перевірити, чи він дихає. А то шкода на дурняк горілки витрачати, правильно? Ви спочатку перевірте, чи є хоч у нього пульс. Пульс, давай. То я? Стой! Простіше дзеркальце. Чекайте, зараз. Ось. Тримай. Швидше. Йокали мене. Фу. Та дихає. Виходить, удар було зроблено з педагогічною метою. Дайте мені, будь ласка, горілку. На. Та... ти чого? Хвилююсь. Давай. Давай. Галістики! Давай, нічого залишиться. Так, та ну! Дали. Все, дали. Так він же контужений. Так, беремо. Ого! А коли йому говорили, щоб не вдавав себе контуженого, не послухав? Ой, важкувати. От ви насправді контузили. Полежіть, відпочив. Я там його поклали, нехай полежить. Да, ну. А ну, свій, це що? Горілка. А скільки? Малувати. Так, добре. Тобі зараз я піду в кабіну, і хай мене теж контузять, ясно? Дозвольте дзеркальце. На. Все, я пішов. І нехай буде, як буде. Я пішов. Послухайте, благаю вас, хоч ви не підходьте до нього близько. Тримайтесь, так би мовити, на дистанції. Я розумію, на відстані одного домкрату, так? Господи. Я пішов. Але ж він тоді мене там не почує. Дійсно. О, проблема. Проблема? Двигун гуде. Так. А якщо? А може? Ні. І я пішов. Приготуй на всяк випадок. А може він його за шию? А ну, хлопець досить міцний. До того ми вже маємо досвід. А чому він не виходить, а? По хліб ми їдемо, по хліб! Як це? А ось так, ми шукаємо відчинену булочну. Контужений дійсно мав рацію, ми відхилилися від маршруту, там немає булочні. Ну, чекайте, але до мене діти чекають вдома, ну не можна використовувати автобус у власних цілях. Я йому казав, а він каже, а я що, не людина, каже. Чи може в мене дітей немає, каже. Чи може вашим дітям потрібно їсти хліб, каже, а моїм ні, каже. Каже, я вибачаюсь. Треба було заздалегідь купити, а якщо машиніст на поїзді поїде по хліб. На хвилинку, уявляєте, що буде? А коли мені купувати хліб, коли я весь час за кермо?
Якщо я з вечора не куплю хліб, цілий день сидимо без хліба. Жінка теж працює на транспорті, виходимо рано, повертаємось пізно. Якщо з вечора не куплю хліб, цілий день сидимо без хліба. Ясно? Логічно, логічно. Який район? Скажіть, довго буде продовжуватись таке? Та не хвилюйся, хвилини зо три буде продовжуватися. О! О, диви. Підійшов до булочної. А продавщиця ніби гроші рахує. Чому він не входить? Ви що, ви не бачите зачиненого? Зачиняй, коли їй заманеться. Саме тоді, коли люди приходять по хліб. Стукай, ну може в найму відчинено? Ага, відчинить. Бачите, рахує гроші, ніби ніхто не стукає. Не, не впустить вона його. Усе. Повертається бідолаха. Добрий вечір, люди! Хоч цей автобус на Кренечі? Дядько! Ти що ж, це досі не дістався до своїх Кренечів? Вода є. А як там дістанешся, коли жоден туди не йде, а пішки не дуже тоді йдеш? А як ви, вибачаюсь, до нас потрапили? Як? Побачу автобус, руки піднімаю, зупиняю. Він зупиняється, я влізаю, запитую. Жоден не йде куди треба, що тут? Стоїть, я ж тут був. Ну, подумаєш, 2 чи 3 рази побував. Нічого страшного, сідай влаштовуйся, дядько, давай. О, точно. По скрипці впізнав. Це не скрипка. Та що, виходить, що і тут я був? Ну, моб твою ять. Ну, де ж його чорти носять цей автобус на Кремниці? Ну, наче крізь землю провалився. Що ж мені робити тепер, люди, га? Ну, ось на. Що? Візьми. На згадку про націю. Візьми. І дійсно, вітра в полі шукати. Залишись тут. А раптом візьме він та й пройде крізь Кренича, га? О! Цього разу відчинено. Чекай, нехай увійде. Та вже увійшов. Ви гляньте, яка чиста булочна. Ну, прилавки такі блищать від чистоти. А халатику продавщиці в ніби світиться. А ви на що сподівалися? Я саме на це й сподівався. Я ніколи не сподіваюся на щось інше. А гарна молодичка. Хто? Ой, та продавщиця. Ой, ото баба, ото ж краса. Ой, пощастилось, хлопця, може й мені злізти. Ну. Дивіться. А чому ж він злоститься? Ну? Стукає по прилавку. Повертається. Мабуть, хліба немає, закінчився. О, а чого оцей хлопець отам відпочиває? Погано йому. Я дивлюсь, ніби горілкою відгонить. Видудив, мабуть, тіла 3 лише. Та ні, ми трішки далеко пнути. Або до свідомості привезти. Я бачу, привели як сіє. Привели. Ця історія починає затягуватись. Яка, пробачте, історія? Ніяка. Ну дійсно, ну що це за неподобство? А ви про що? Я не прислухався до ваших балачок, але вважаю, що нам вже давно слід було прибути на місце. Ну що то за булочні, перед якими ми весь час зупиняємось? Що це взагалі за повністю? Ви що, не чули? Людині потрібен хліб. Людина шукає хліб. Чи може ви проти того, що кожен має за новою конституцією право на хліб? Звичайно, я за, що кожен за новою конституцією має право на хліб. Крім того, має право на працю, відпочинок і освіту, свобода, рівність, братерство, фротерніте, егаліте, еліберте. Але чому ми не приїжджаємо? Тому що ми шукаємо хліб. Даруйте мені, шановний, але це смішно. У мене запис. На мене чекає 118 чоловік. Уся філармонія, зрозумійте, вся. І диригент. Легенд штат Гранд Опера і нарешті хорова капелла. Що ти кажеш робити хоровій капеллі, коли ми тут ганяємося за хлібом? Ви пробачте, але за хорові капели я відповідальності не несу. Це було риторичне запитання, звичайно, не несете. Я просто питаю вас, що мають робити всі ці люди? В кількості 200 чоловік, усі до єдиного. Чудові музиканти, видатні фахівці, взагалі, віртуози. Що не кажете робити звукорежисерам, хормейстерам, усьому персоналу, котрі чекає на мене? На мене студія мене немає. А диригент, виявляйте, скільки тисяч доларів заплатили ми за постановку. І зрештою, чи відомо вам, укладений договір на платівку. Ми її повинні записати сьогодні ввечері. Я питаю, відомо вам усе це? Ну чого ти пристав? Йому невідомо. Невідомо? Зрозуміло, що йому невідомо.
На вас на всіх написано, що вам про це нічого не відомо. А соліст Леопольд фон Браухенцоллер! Хто? Який прилетів лише на запис, а завтра ранку відлітає! Куди? Люди, люди, я прошу, зрозумійте, це захід ЮНЕСКО, це культурне співробітництво. Народи світу пліч-о-пліч у культурному діалозі. Мова йде про спасіння планети, а ми тут ганяємось за хлібом. Поясніть мені, що це все означає, я нічого не розумію. Та що тут розуміти, сядь, все ясно, сядь. Ясно? Що тобі ясно? Те, що в мене двоє дітей, а я не знаю, де вони? Те, що старший повинен був забрати меншого, забрав? А може забув? А те, що її декілька днів назад шукала з міліцією? І ти знаєш, де їх знайшла? Я тебе питаю, ти знаєш, де їх знайшла? Їх знайшла на вокзалі. Вони там спали. І вирішили поїхати до бабусі в Білі Хижняки. Білі Хижняки? Так це слідуюча зупинка після Колоянівки, так? Господи, яка різниця, до чи після? Якщо діти, люди добрі, мені нічого не треба. Я нічого не хочу знати. Я хочу потрапити додому. Я хочу побачити своїх дітей. Благаю вас! Та ви стримайте! Та ви ж ви що ви? Опам'ятайте, що... Добрі, мені... Ну, заспокойтесь, заспокойтесь, будь ласка, заспокойтесь. Вибачте, жінка так. Заспокойтесь. Ви не думаєте, що мені легко? Вони пів горілки геть перевели. А вдома на мене братуха чекає. У нас сьогодні річниця татова. Ти чуєш? У нас сьогодні річниця татова. Мабуть, сидить там братуха і поплюжить мене. Гадаю, що я знов десь кимось пиячу. Знов скаже, нічого святого для тебе немає. Замість того, щоб хлистати пісіку, знаєте, і з ким прийшов би додому. По чарчині випили, батька помінули. А коли я хлистав, а? Ну ви ж свідки, адже краплини в руці не було. Ну не було, так? Хоч лусти, ніхто мені не вірить. Говориш їм, душу відкриваєш, а вони дивляться тобі в очі і не вірять. Ну як мені жити після цього? От і мене давно вдома чекають. А я тут тиняюсь по машинах, їде через Кренича чи не їде. Ну що поробиш? Скажи мені, ну як мені жити після цього? Та заспокойтеся ви, шановні мої співгромадяни, я бачу, ви чогось усі до мене. Та, зрозумійте, ви помиляєтесь, я такий же, як і ви, такий же подорожній, серед ночі, в мене виплакані очі, в мене також діти є, я двоє, і брат у мене є, але, дорогі мої, навіщо стільки емоцій, стільки хвилювання, ну, в такій ситуації ми повинні бути взаємно толерантними, зрештою, що поробиш, як той казав, маємо те, що маємо. Але все ж таки я закликаю вас. Що? Що, є якісь пропозиції? Які там ще пропозиції? Зараз піду до нього і викладу все, як є. Куди? Так. Господи, хоч би на це не вдалося. Господи. Шансів 50-50. Чого? Ви, мабуть, хотіли сказати, я вибачаюсь, 50 на 50. Може так, а може ні. Наполовину. А чого наполовину? Ой, Крене, чи сядь! Щось він довго не виходить. Ну, що там? В Бокланівку ми їдемо. Як це? Бокланівку? Цього не може бути. Але ж це абсурд! А через Кренича ми проїдемо чи ні, а? Скажіть, ви пожартували? Ні. Коли ми встигли виїхати з міста? Поле! Але ви погляньте, як добре оброблене поле, які рівні борозди. А ні, тоді не в Кренича, ні. Скажіть, а чому саме в Бокланівку? Ну, він каже, що він родом звідти. Селіно каже, ми не знайдемо відчиненої булочної. А якщо знайдемо, то дітям хліб залишиться до такого часу. Так. А там каже, у нього мама. Він давно її не бачив.
Мамо. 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 Прийду я до неї, а вона мені хліба замісить, курчатку зварить. Вона старого п'ятирічного не цінить. А знаєте, який хліб пече моя мама? Такого ніде немає. Він з півниками, з вишками, з хрестиками зверху. А шкірка у нього духовита, хрумтить. Сяду я біля маминого дому, де бувало ще малим бавився. Де батько мені пісні співав. А ліс стається, зірки сяють. Чарівний рідний край, чого ж ми так рідко згадуємо про нього? В Бакланівку їдемо. Бакланівка! Бакланівка! Сивина століть, наша славетна історія. Перша шаблюка, за світ встали козаченьки, по столи онучі в похід вирушали, а над плавнями кричучі баклани літали. Визвольні змагання, останній вирішальний бій. Смерть Кошового. Але я завдам Осману незаживаючу рану. Ніщо вже не зможе його порятувати. Червона китайка. Бенкет. І ти повернешся в дім батьківський знову. Як тільки вечір угамований розтане, і тиха ніч розіб'ється над дахом. Але дозвольте, дозвольте, Бакланівка, якщо не помиляюсь, за 300 кілометрів звідси. Які таки? Яка ніч? Я прошу вас, у мене запис! Боже мій, Боже мій! Як мало ми думаємо про батьків наших. Ай-яй-яй-яй-яй. Я старі відходять. І тільки мріють вони, що про зустріч із рідними дітьми. Ну це ж чудово. Ну зустрінуться рідні люди, посидять, подивляться одне одному в очі, поговорять. По черчині не без того. Ви от мені пробачте, ви, здається, музикант. Та не розумієте, яка то музика, як тільки ніч розіп'ється над дахом. Ви уявіть собі, ми приїдемо до Бакланівки, коли вечір угамований розтане поезія. А ви знаєте, я якраз ніколи і не був у Бакланівці. Ні. Справа в тому, що ми можемо не потрапити до Бакланівки. Я вибачаюся, куди ж ми потрапимо? Та нікуди, або туди. Ну, куди ж це туди? А туди, на небо. Чекайте, як це на небо? Ну, ось так, він є. Я кажу, він є. І що ж він там п'є? Горілку. Чому? Чому ви тільки зараз нам про це говорите? А коли ж я мав вам казати? Ви ж одразу почали декламувати. Червоні китайці, кошови. Ну. Ні, я не вірю. І я не вірю. Я вибачаюсь, що справа не в вірі. Водії не п'ють на роботі, тому що вони відповідають за життя пасажирів. Ви зводите наклеп на людину. Водії автобусів ніколи не п'ють. Заліз. Добре, тоді зараз підемо і перевіримо. Ходімо. Боже мій! Не маєш ходити! І так усе видно! Саліна, хворо скинути в перший ліпці пожалі і все! Слідуюча зустріч може виявитися фатальною! Треба щось придумати! Я пропоную! Чому? Я пропоную так. Проїхати крізь Кременці! Прошу вас тільки без жартів! Які там жарти? Якщо помирати ближче до Кременців, у мене граната вже куплена! Ну, в нього в плясці не горілка. А що? А що це? Як її? Лібела, фанта чи? Вода.
Звичайно, багато хто п'є воду з пляшок від горілки. Та пішов! Та чи? Та він ще прийняв на зупинці. У павільйоні, де п'ють горілку. Ти. Я? Ти. Чому ти раніше нам про це не сказав? А я не знав, він то чи не він. Я і зараз не знаю. Але там були водії усіх автобусів. І всі брали по 100 грамів. Ясно? Та я сам. Ні, не, не, не вода, це не вода. Я прошу вас не жартувати, ну що це таке? Ну цілий вечір оце? Це хто оце? Щось вигадую, спочатку хліб, потім баклажанівка, тепер у мене... Та тому то й справа, що це далеко не жарти, зрозумійте ви! На карту поставлене наше життя, мова йде про те, будемо ми живі чи ні, зрозумійте. Панове, я всіх зараз цю страшну хвилину закликаю зосередитись, давати пропозиції. А можна я, можна я, можна? Будь ласка. Я пропоную прийняти малість, ідіот. А? Боже мій, в такий момент. А що, момент уже навіть підходящий. Ну треба трохи розщепити центр страху. Що? А як на фронті, а? Як на фронті? А на фронті, перед атакою, давали по 200 грамів. По 100. По 100 грамів. Нам по 100 не вистачить, багатько нас. Але по ковтку з носа, саме в раз. Бо то розважте, на фронті був шанс берегтися. В тебе могли не поцілити, а тут, ця хвилина можемо заходити в провалля. Або зіб'є тебе як цусика вантажівка. Шанс один до тисячі. Фіфті-фіфті. Ну, давайте вип'ємо. Поки не пізно. А ті молодята ззаду? Не питиму чи як? О, справді! Справді треба їм дати по ковтку. Я гадаю, це буде справедливо. Стривайте, можливо, після того вони що-небудь і придумають. Молодь у нас зараз кмітлива, винахідлива, а? Точно, давай, давай, давай. Молоді люди, просимо до нас! Просимо! На хвилиночку! Що сталося? Що таке? Ну, на хвилиночку! Ну, на секунду! Ні, ми душею з вами, а тілом ми краще залишимося тут. Ні. От вона сучасна молодь, тіло, більше нічого їм не треба, ні, все їм до лампочки. А! Все-таки я гадаю, що... Я... Вибачте, я гадаю, що у нього в пляшці не горілка. А вода? Даремно сподіваєтесь. А чому? Шансів на користь води стільки само, скільки на користь горілки? 50-50. Точно? До вода! Послухайте ви. А чому це ми повинні відразу уявити найгірше? А справді, давайте уявимо щось найпрекрасніше. Давайте. Ніби ми зараз усі їдемо на екскурсію до Венеції. Панове, я придумав! Та замість того, щоб вірити у якісь там примари, я зараз же пропоную створити делегацію. Ні. Створити делегацію. Це буде виглядати дуже солідно. Ми повинні піти до нього. Треба вислухати його, погодитися з усіма його прагненнями, намаганнями. Але правда, нехай же і нас теж зрозуміє. Ну зрештою, ми теж люди. Ми живемо в кінці 20-го. Так, а потім будемо діяти за обставинами. Точно, будемо діяти раз, потім ми другий раз. Ні. А коли ми його третій раз? Ні. Третє не буде. Спочатку треба прозондувати ґрунт, щоб знати, як підійти до нього. Ми повинні знати, в якому він зараз стані. Ну, веселий він чи сумний, схвильований чи спокійний. Ні. Спокійний чи схвильований. Я гадаю, це буде першою передумовою успіху. Точно, товариші? Точно. Прозондуємо. Хто буде проводити зондування?
Він, як так би мовити, найдосвідченіший в цих справах. Я згоден. Я теж. Отже, так. Прослухайте завдання. Угу. Перше. Так. Ви проникаєте до нього. Угу. Інформуєте його про склад нашої делегації. Угу. Будь ласка. Будь ласка. Члени. Угу. Та членкиня. Ви представник творчих спілок та ЮНЕСКО. Йока. Ви представниця позаурядової громадської організації «Жінки за здоров'я та боєздатність чоловіків». От. Так, ви. А, де ви? Вас рекомендовано від керівництва аграрної партії. Щиросердно поздоровляю. Ну, сміливіше, сміливіше. Ну. Академія наук. Йокала. Тепер друге і найголовніше. Треба пронюхати, чим від нього. Скільки? Ну і чому? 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 Бажаю успіху. Чому? Попрощайтеся про всяк випадок. Ну я... Чому? Об'єднаних націй. Як сказав, так і буде. Їдемо в Бакланівку. А хто не хоче, може злізати. Прямо тут. Ясно? Чекайте. Як це? Та як це ми вийдемо тут серед поля? Вибачте, ми вже проїхали кілометрів 30 чи 40. Ніякого злізання. Це означає, що цю ніч ми будемо тут телебати. Де він? Він здурів! Він здурів! Ти позбувся розуму! Він здурів! Він здурів! Він не має права! Він права не має! Він не має права! Та якщо хто-небудь ще хоч один раз зайде до нього в кабіну, він розтрощить тому голову лису. Домкратом, ясно? А з тобі сіло кожні 5 хвилин балаканина з водієм розмовляти під час руху заборонено. І як рюкне дверима! От сволота. Не люблю я ці автобуси. Ой, хоча вже доїхати до Кренича вже однаково, чи вдень, чи вночі. Все. Я виходжу. Краще померти, стоячи, аніж жити на колінах. Долорес і Барурі. Усім палки, прощальний привіт. Товаришу водій! Пане водій, я вимагаю зараз же зупинити автобус
відчинити усі двері і випустити нас. Ви чуєте мене? Чому ви мовчите? Чому не відповідаєте? Ну, зрештою, послухайте, ну, я прошу, прошу вас, прошу. Ну, не чую. Ну, мені треба це, ну, не вийти. Не чує. В кабіну треба, в кабіну. Тривайте, я виходжу з вами. Тоді прошу вас, зараз же підіть до нього і скажіть йому, щоб він зупинив автобус і випустив нас. Ви перший вирішили, ось і підіть туди. Зрозумійте, це ж нерозумно, так же ми ніколи не вийдемо. А потім ви молодший за мене, а молодим у нас. І доки я лежатиму з пробитою головою, ви зійдете. Давайте підемо вдвох, я згоден. Але ж це може викликати зайву жертву. Ні, краще буде, коли піде хтось один. І цим одним, на ваш погляд, маю бути саме я, чи не так? Тоді йдіть туди, самі, а я залишаюся. Погарячкував. Маю честь. Йокале мене! Ти! Водій! Ти чуєш мене? Я парламентер! Але ми не збираємося вести з тобою переговори! Зараз же зупини автобус і випусти нас! Ти чуєш? Я дуже прошу тебе! Та не чує він! Кабіну треба, двигун уже! Ой-ой-ой-ой-ой! Стривайте! А ви б не змогли зробити мені одну невеличку послугу. Яку? Піти до нього. І від мого імені наказати йому зараз же зупинити автобус і випустити мене. І нас усіх. Я тебе що, поштовий голуб? Находився вже. Оце болото. Боже мій, що ж робити? Що робити? Тобі, воно тобі. Дитино, що ти мелиш? Тобі, тобі. Що ще тобі? Навіщо? Навіщо я сів у цей клятий автобус? Навіщо? Дивне і безглузде запитання. Другого автобуса не було. Ви вважаєте себе безсмертним? Чи може ви, немов Фенікс, збираєтеся воскреснути з попелу? Даремно сподіваєтесь, вас так рознесе, шматків не позбираєте. А у вас буде легкий переляк. Господи! Ну чого ви лаєтесь? Ну придумайте що-небудь, ну час вже йде. Ну а чому він починає? Мене на шматки, він що, встане і піде додому? Послухайте. А може ми поговоримо з ним по-людськи? Адже ж він людина. Він точнісінько така людина, як і ми. Ну повинен же він нас зрозуміти, адже всі люди – браття. Ну будьмо ж один одному братами. Це коли, як брати, то нічого не вийде. Не зрозуміємо ми одне одного. От ми з братами 10 років не розберемо між себе. Вербу ділимо, що від батька лишилось. Усе поділили, а вербу не в змозі. Жоден поступитися не бажає. А цієї весни один і каже: візьму, ну, я свою частку. Не хочу більше тягатися з вами. А ви тут що хочете, те й робіть.
Ну інший я візьму свою частку, і мене не на вулиці знайдено, і мені ця верба від батька лишилась. Розкололи вербу. Доки вона жила, тінь давала. А зараз на цьому місці нічого нема. Самі пеньки стирчать. Якось ми дурні ні з губи мови, ні з носа вітру. Так усе й розсипалося на порох. Оце я й кажу. Якщо як брати, то краще не починати.
Не, ну, от мені завжди щось приходило в голову. Та зараз хоч трісне нічого. Ні, я 20 хвилин мислю, а жодної думки. А все через те, що ви випили мою горілку. Хто випив горілку? Ви. Ви! Ну ви! Сам же ж її заливав, га? Я заливав? Я яким житті взагалі вибуваю 50 грамів на сміх, а потім це ж... Не відволікайтесь! Не відволікайтесь! Мисліть! Усі мисліть! А криничани не мислять! Що? Що значить вони не мислять? Ну ж так, вон, вони сплять, диви! Як же вони можуть спати, коли всі мислять? Ну, так... Негайно розбудити! Зараз! Де? Що? Що, приїхали? Приїхали! Чому ти не мислиш? Що? Та мислю я, мислю. Я краще усього мислю, коли сплю. Це у мене з дитинства. І брати так само. Ти дай нам що-небудь зробити, породити, о. А мислити ні, або поснемо, або понапиваємось. Ну гаразд уже, буду мислити. Тільки що з цього вийде, не знаю. Вибачте, будь ласка, я вибачте, не хочу заважати вашому мисленню. Будь ласка. А може, товариш зі скрипкою по граді водію трішки? Я чув, ніби музика благодійно впливає на нервову систему, навіть на диких звірів. Музика облагороджує. Це безперечний факт. Ще коли Орфей грав і співав, навколо нього збирались дикі звірі. Слухала його. А ви знаєте, я теж читала, що от при музичному супроводі так працездатність збільшується у декілька разів. Товариш зі скрипкою, пограйте водію трішки. Це не скрипка. Я вибачаюся, я, звичайно, не в курсі. Чого ж, старий, ну скажи нам нарешті, що там у тебе, а? Ну скажи, будь ласка, ну що тебе звичайно повторює? Це не скрипка. Та якщо дитинка навіть із конала, ми ж розуміємо, ми ж будемо мовчати як могила, ми ж нікому. Нікому. Віолончель, якщо це вам що-небудь говорить. Товариш, віолончель. Пограйте водію. Ну. Трошки. Ніколи. Ну чому справді так категорично? Ніколи не... Ви все ж таки зважте, ви їдете в одному автобусі з інтелігентними, культурними людьми. Ну? Тому я вимагаю від вас пояснити, чому ви відмовляєтесь пограти нашому водієві. Я не зобов'язаний давати вам ніяких пояснень. Та ні, ну звісно, ніхто ні від кого не вимагає ніяких зобов'язань. Але все ж таки, зважаючи на те, що ми їдемо в одному автобусі і на нас чекає одна доля, я прошу вас пояснити. Ні, і ще раз ні. А може я його... Ні. А Орфей би зіграв? Я прошу вас. А товариш абсолютно правий. Ви знаєте, товариш абсолютно правий, було б цілком розумно пояснити. Та, привіт. А наш контужений виходить і не контужений. Суєта. Ой, хоч би ви не втручались, стільки наоговтались, навіть не знаєте, про що мова. Одразу товариш правий. Не тільки но. Вже 25 хвилин як оговтався, я все знаю! А чому ж ми тоді мовчали, га? Ми вас не брали на відеоуваги. Я мислив. І про що ж так можна було там довго мислити? Людині, яку одного разу вдарили по голові, є про що мислити.
Я лежав з заплющеними очима і все життя. Все життя пройшло переді мною. І що я побачив у тому житті? Одно лише обмеженість. Цілковита відсутність розуму, який далекий я був від істини. Який правий був товариш, дававши мені такі вірні поради. Так, я лежав з заплющеними очима, але бачив і розумів істину. Я бачив і розумів правоту товариша, дававшому такі вірні поради. Навіть із заплющеними очима я був поруч із ним. Homo homini lupus est! Я все ж гадаю, що ви дещо перебільшуєте мої заслуги, а от за lupus est спасибі. Але, панове, все ж таки, я вважаю, ми відхилилися від головного питання. Я повертаюся до нього. І востаннє запитую вас, чому ви відмовляєтесь пограти водієві? Це моя справа. Я не хочу. І все. Але це нерозумно, ну ви бачите, у якому вони всі знаходяться становище. Зрозумійте, трошки, зовсім трошки музики може змінити становище. Водій стане згідливішим, можливо, навіть і заспіває. Та, рідна мати моя, та трошки, ледь-ледь небагато музики. Трошки, ледь-ледь небагато музики. Та що знаєте ви про музику? Що знаєте ви про титанічну могутність? Космічну неосяжність, потрясаючу стихійну силу цього мистецтва. Що знаєте ви про ці струнки собори гармонії і краси, на яких тримається Всесвіт? Що знаєте ви про апофос краси, світла і могутності людини? Проповідь! Угору! Усяючи світлом! І любов'ю простори, так, котрих ми наближаємось до божественного. І зливаємося з ним. О, Господи, музика! Ну, якщо музика має таку силу, ну так пограйте ж йому, ну пограйте! Ну пограйте вже, ну чого ви опираєте? Пограти? Ну, тут, у цьому роздрізганому стрибучому автобусі я віртуоз. Я грав перед королем і королевою! Монголії! Бельгії! Хто отримав другу премію на всесвітньому конкурсі на Джовані? Кому аплодувалася англійська королівська опера? Хто своєю грою примусив розплакати самого Гораціо Пургоні? Та я! Я! Я повинен грати якомусь шоферові. Це компроміс. Це профанація. Я не граю в автобус. Чи, старий, ну, але ж ніхто, крім тебе, не зможе мені зіграти. Я б зіграв. Якщо ви не примусите заплакати його, він примусить заплакати всіх. Ви тільки зрозумійте, один ви можете дійти до апофеозу. Будь ласка, маєстро, автограф. Ой, дівчино, не до автографів зараз, стривайте. Що ж це виходить, напівшановний? Перед королем та королевою ви граєте. Перед фешенебельною публікою в англійській опері ви граєте. А перед своїм близьким, рідним, п'яним шофером відмовляєте. Значить, ви доводите до сліз у якомусь фургоні, кого там, якогось макаронника, пердуто. А того, хто тебе везе, ось, годує, зрештою взуває, ви відмовляєтесь. Для вас це, бачите, компроміс, так? Я граю перед нашою публікою. Я мав на увазі гастролі. Чули? Гастролі! Оближте! Оближте! Гастролі, гастролі! Для тих апофеози та собори, а для своїх рідних співвітчизників нічого, так? Ви? Одначе я не розіграний?
Так же не можна, без репетиції, без підготовки. Боже мій! Маестро! Та навіщо вам якась там підготовка? Ну ви ж віртуозо! Ви лауреат першої... Другої! Першої! Лауреат першої премії всесвітнього конкурсу «Младший лікар»! Та я певен, ви розчулите його, як розчулили у фургоні. Кого? Вердута! Ну, шановний мій, ну, вибачте, це так незвично. Та немає нічого незвичного, ну спорудіть, може, з кафедральних, із цих ваших, ну ви ж можете, ну. Маестро, будь ласка, автограф. Дівчино, я сам вам поставлю автограф. Сміливіше, друже, все рівно ми всі на гачку. Ну, все в порядку, так. Давай, спокійно, спокійно. Господи, ви не вирішили найголовніше, що йому грати? Пізно. Такі мелодії він не дає перебагу. А може... Може варіація на тему Рококо Чайковського? А може Гайден? Концерт до мажор? Так-так, Чайковський, Гайден, навіть Моцарт, все що завгодно, аби тільки не похоронний марш. Мене, Дворжака! Ну! Реквієм Руська сцена! Ну! Іспанську сиї до Дефайлі! Не! Якщо ти у мене запитуєш... Реквієм Руська сцена... Кадом. Ви так думаєте? Можливо, ви і праві. Ну так і придута. Так, саме реквієбрус. Ласкава музика. Касадо! Реквієбрус! Імплора! Або я пішов. Куди? Ого! А то скрипка його присипляє. Розходься. Ех! Доведеться починати все спочатку. Ну, а ти чого ти дивилася на нього, га? Я попросила автограф і все. Ти що думаєш, що це початок зв'язку? Ну, якого зв'язку? Якого? Так і... Ти якби не доторкнувся до тебе хоча б мізинцем, ви б обоє вже були на тому світі. Ну, треба тихіше, я тебе дуже прошу. Віртуоз! Відмовлявся, але все-таки погодився грати. Тихіше. Та ще трохи він піде грати на весілля, на крестини, якщо ще не ходив. Віртуоз! Треба його ображати, ну будь ласка. Звідки ти знаєш, звідки? Може він взагалі не розчулив ніякого Горацію у фургоні? Може цьому Горацію щось у око потрапило, коли він різав цибулю? Ну хто ріже цибулю в опері? Він різав! Ну все, все. Ми вдвох. Ну, все ж нормально. Ми
На волосинку, а? Боже мій, знову. Волоси. Дякую. Все скінчилося, коли нас підкинуло вгору. Добре, що нас не кинуло вниз. Наша держава країна гориста. Ти диви, що робить з людьми один удар по голові домкрату. Кендюк! Це не від домкрату, це від свідогляду. А, так тебе свідоглядом помогти дитрі. Не підходящий час ви вибрали. Для жартів, ви самі бачите, ми не на кенгуру катаємося. Я згоден. Ні. Я пропоную вирішити це питання зовсім по-іншому. Делегація. А. Те, що не змогла зробити музика, може зробити тільки жінка. В якому розумінні? Прямому. Ні в якому разі. Я згоден. Ні. Дякую. Дякую вам. З вас досить, ви вже одного разу там побували. Ні, ви швидше з контузії виходьте. Панове, прошу вас. Уважно прослухати мої думки. Отже, шляхом, так би мовити, суто дружнього спілкування, обмінюючись флюїдами, тільки жінка може примусити його зупинити автобус, повернути його назад до міста, або справді хоча б тут зупинити і випустити нас. Хочу сказати, що треба послати до нього жінку. Безперечно. Викиньте цю дурну думку з голови. А, ні. Ні, мова не йде про вашу співученицю. Ні, розумієте, тут потрібна жінка більш, як би це вам сказати, більш... А я що? По-вашому виходить не більш. Ну що ви, як на мій смак, ви навіть дуже більш. Але розумієте... Не втручайся! Наша ж... Будь ласка, вибачте її. Що? Вона в школі була така лагідна, смітлива. Так собі змінилася. Змінилася? Всі ми змінилися! А який я колись був! Так от, для пришвидшення цього процесу тут потрібна жінка... Боже, як же це вам популярніше пояснити? О! Більш контактна. Так, саме так! Більш контактна. Ну ви самі бачили, на нього не справило ніякого враження. Високе духовне життя, глибоченний духовний творчий світ. До речі, якості, якими ви безперечно володієте. Отже, я виходить потворна, чи не так? Стривайте. Хто це? Я цього не говорив. Як це ви не говорив? Адже ви тільки що сказали, що в мене багатий духовний світ. Безперечно. А ви знаєте, коли так говорять? Ви знаєте, коли так жінці говорять, що в неї багатий духовний світ? Та коли вона схожа на драбину, а я? Я, по-вашому, що? Я драбина? А? Це я? Особисто? Особисто мені ви навіть дуже подобаєтеся, але розумієте? Ви знаєте, дійте. Вона ваша співучениця чи моя? Ще 5 хвилин, я відчуваю, ви почнете тут посвідчувати її кохання. Все, що про тебе говорять, виходить зовсім не вигляді. Так, може, я не Софія Лорен. Ти не Софія Лорен, я тобі сказала. Але чому він мене ображає? Я не дозволю себе ображати. Послухайте ви. Ви знаєте, коли людина живе багатим духовним життям, а? Та після 6-10 років. Послухайте ви! Послухайте, ні, я справді я готовий послати вас хоч зараз, але я перечуваю заперечення вашого співученика. Припиніть безглузду розмову. Вона нікуди не піде, наче зараз тут пролється.
чи інакше, якщо ми туди нікого не пошлемо. Кого ви пропонуєте? Дівчину. Дівчину можна. О, цілком свою чесну пропозицію. Небо якийсь шматок. Не знаю, це діло начебто не гаразд. Ой, Кренич, і сядь, усе гаразд. Усе... Зрозумій, нам потрібно це для самооборони. Взагалі я не розумію, чому стільки хвилювання. Ну, мова йде лише про коротеньку, інтимну, дружню розмову, трохи близько в очах і все. Ну, не з'їсть же він. А я думаю, не з'їсть. Ні. Хлопець. Пояснимо. Кликай. Клич. У вялі розлі, у мічані грьози. Не кричь, можна? Чуєш, крісти? Давай. Все, ходімо. Що? Йокали мене. Ти чо, а? Поразіть! Що? Здурів? Ах, ти ж йок. На! Ти що, чувак? Я зараз розіб'ю голову першому, хто її зачепить. Молодий чоловічий, там тут мова йде лише про інтимну дружню розмову. Навіщо стільки емоцій? Ну, от, ідіть туди самі, ідіть, а її не чіпайте. І взагалі, хто перший її зачепить, той одягне білі тапочки. Слухай, дівчино, ну ти любой, не розумнійся за нього. Ну що, тобі важко піти, на пару хвилин. Ну нічого з тобою не трапиться. Тоді я зараз б'ю цю пляшку. Б'ю, ріжу вени. Боже мій, Боже мій. Молодий чоловіче, та не поспішайте ви з тапочками та венами. А ми були переконані, що ви, як Данко, вирвете серце з грудей, піднімете його високо і виведете оцих нещасних на щасливу світлу. Ні, ви на це не спроможні. Я бачу, ми страшенно помилилися. Ми помилилися. Ви задовольняєтеся вашими дріб'язковими стосуночками, вашим таким мізерним коханнячком. Ні, ні. Та ви що думаєте, що він вас послухає? Що він вам повірить? Та що ви знаєте про кохання? Та ви тільки говорите про городні слова. Чому ви не кажете, що я це повинна зробити задля нації? Це для батьківщини, це для людства! Дівчина, пам'ятайте, прошу вас! Ну що, вдома проповіді проголошуєте, надзвичайно! А потім піднімаєтесь по скрипучих східцях у мансарди і вкладаєтесь там поруч з молоденькими коханками! Перестань! Ти так говориш, тому що в тебе сім'ї немає! Побачимо, що ти заспіваєш після одруження. Сім'я! Дім, відповідальність! Надзвичайно! Ви ж тільки про це говорите, ви потім все це руйнуєте! І одне, і друге, і третє, ви що думаєте, що він нам повірить? Все, не смішіть мене! Ви просто не знаєте, що таке покохати! Нас немає, все! Тому що ви не здатні покохати! Нас немає! Ну і все! Заспокойся! Сідай! Сідай! Все! Заспокойся! Все! Чуєш, старий? А тепер мене послухай. Бабів на світі багато. От перекинеться автобус, і ти взуєш білі тапочки. А вона виживе. Вона виживе. Баби живучі. Знаєте собі іншого? Скромний вінок. Він був гарний товариш. Приятелі тебе забудуть. Лише трава виросте на твоїй могилі. І найголовніше, старий, найголовніше. На Великдень на неї покладуть крашенки. Та пляшка в тебе в руці. То моя пляшка. Ну, а ти спитай мене, чого я п'ю, а не ріжу собі вени. Ти, може, думаєш, ти перше покохав? Ну, зрозумій, старий, ніколи не буває назавжди. Не вір, це неправда. Правда.
На жаль, сучасна жінка – це зовсім не те, що колись у старі часи. І матір, і дружина, і воїн. Коня на скаку призупини, палаючу хату війде. Ні-ні, сучасна емансіпе – це щось зовсім інше. Вона зраджує тобі принаймні два рази на тиждень. Ну, це тепер називається дозвілля. Культурний відпочинок сучасної жінки. А потім вона подає на розлучення, забирає в тебе квартиру, а тебе виставляє на вулицю, щоб ти там міг на дозвіллі поміркувати про мінливість долі. Взагалі, я вам скажу, розлучення – це диво. Ніхто не може назвати себе справжнім інтелігентом, якщо він не розлучився, бодай, два рази. Марно старайтесь! Алуї, пастер! Прищепив собі чуму! А чому? Я вибачаюся, чому? Тому що він хотів випробувати на собі вірус хвороби. Задля чого? А задля чого? Та задля того, щоб врятувати все людство. А тепер усі погляди туди. Ось, подивіться, ось вони наші сучасники. Повні сил, молоді, енергії. О, до речі, молоді люди, де ви вчитесь? В архітектурному. В архітектурному. В архітектурному. В архітектурному. В архітектурному. Молодий чоловіче, послухайте мене. Якби славетний Кербюзьє у свої молоді студентські роки перерізав собі пляшкою вени, ми б не мали чудової церкви Роншан. Або блискучого житлового масиву на околиці Марселя. Та світ просто збіднів би без Сен-Андре де Жуз. Одне до друга не має жодного відношення, все ж навпаки. Коханнячко, ну хіба це означає весь час триматися за ручки, дивитися одне одному в очі до повного отупіння? Ні, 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 ще раз ні. Це щось зовсім інше. Це... це віддати всього себе людству! Ну хіба одна єдина жінка може уособлювати собою кохання? Та чи інша? Чи можемо ми бути певними в цьому? І чи можемо ми бути певними в чомусь взагалі? Я вибачаюся, ви придивіться до неї. Придивіться на неї, а її волосся в неї щось таке. І я вибачаюся, абсолютно немає бюсту. А ноги, ноги? Ні, звичайно, на цьому можна пересуватися, але... Синіки! Синку мій, послухай мене, на тебе чекає блискуче майбутнє, і тому немає ніякого сенсу в оцій пляшці. Зараз же викинь її! Не викидай! Викинь! Не викидай! Вони з нами нічого не можуть зробити. Ти от... Викинь. Ти тільки скажи, я... Я зараз вистрибну вікно і все. Скажи, я вистрибну і все! Не викидай пляшку. Дійсно. Ну, власне кажучи, навіщо так драматизувати все? Ну, навіщо, а? Ну, давай. Давай, спускайся. Поговоримо. Давай.
Ну, це ж нерозумно ось так стояти над усіма, ну, впадете на когось, на нього. Дійсно, дійсно, спускайтесь. Треба за щось хопитись. В автобусах стоячи не їздять. Я ніколи не їздю. Я завжди сиджу. Ну, сміливіше, сміливіше. Заспокоїлась. Розумничка. А тепер ти підеш до нього. Коротенька, інтимна, дружня розмова, трохи блиску в очах і все. Але зваж, ти врятуєш 10 чоловік. Це так благородно. Розумієш? Ну ви її не примушуйте, не треба. Не примушуйте. Нехай вона сама вирішить. Адже вирішуєш ти завжди все сама? Ну от вирішиш. От. Але щодо мене, я категорично проти. Але вирішуєш ти? От. Ти ж знаєш, як там, заблискучі очі, грудний, глибокий голос, вологі вуста там. Але я категорично проти. Господи, молодець. Нарешті розумне рішення. Юдіт. Ні, не потрібно було погоджуватись. Ні. Та закрой. Ні. Але вирішуємо сама. Хоч би на чому не зіскочило. А, дівчатко першого гатунку, фірма. Ні, вона не спасує. Перед нами не спасувало, я думаю, і там не спасує. Не турбуйтесь ви. Які розумніші за чоловіків. А що правда добре? Перестали сміятися. Ну то що, людина ж не може весь час реготати. А може ми зараз проходимо важку ділянку дороги? Вона така баба, не підведе, не хвилюй. Та мене турбує зовсім інше. Я вибачаюсь, але автобус їде. Що, мілка миш? Дерев'я гнулись, а ночка темная была. Одна возлюбленная пара. Ничего я ему не сказала. Ничего с того, что вы мне наказывали. Я только сказала ей чуть-чуть, вы скорее приехали. Я сказала ему, что я обожнюю риск. Що я обожнюю політ над прірвою, що так їздять справжні чоловіки, а потім підняла спідниці і все. Неправда, ні. Правда. Ну скажи, що це неправда. Ну скажи, що ти намисно все це вигадала. Скажи, ну неправда ж. Я сказала йому, що я його очікувала ціле літо на зупинках. А він справжній чоловік, бо відривав мені гудзики. Неправда! Ти захотіла мені помститись і зробити мені боляче. А тепер всім скажи, не правда! Це правда. Він обіцяв. Мчати так швидко. Як тільки може витримати автобус. Я бажаю всім вам приємної подорожі. Правда. Бриз. Ти не розумієш, ну батя, ну. Ну вигадиться вона, розумієте? Вона, гадаю, щось нафантазує, а потім... А це все її фантазії. Розумієте, це її фантазії. ФАНТАЗІЇ!
верещи, щеня. Ты. Кив! Ти! Ви всі! Ви не здари! Не здари! Ніхто нічого не може зробити! Обов'язково в найрішучіший момент хтось зірве! А ти? Ти шлюха! Ти ж! Нічого ви не можете. І ніщо вас не зворушує. А вас? Вас зворушує? Про кого-небудь взагалі ви думаєте? Ну, звичайно, окрім як про себе. Оце слухаю вас цілий вечір. Хоч би раз сказали. А ну, зроблю я зараз оце. Або ну ж, бо браття, всі разом. Зробимо оце. Не почув я. Нехай інше піде, інше оступнуть, а я збоку, на мене не крапне. Одначе всі ми врешті-решт промокнемо наскрізь. Тому що ж не можна ж так. Не можна. Усе? Закінчив? Браво. А тепер я тобі скажу. Замість того, щоб філософствувати тут, сам пішов би до нього. Угу. Філософствувати кожен зуміє. Начебто так. Ти ходив туди. Я? Так. Я все одно, що... Я усіх... Тож воно є. Цілий вечір ти усе одно, що ходив, усе одно, що згоден, усе одно, що не згоден. Проте одне діло ходити, а інше не ходити. Так, Риночі, що ти потягнеш? Розумію. Зараз почуть лементувати. Ні. Я просто не уявляю, як ми вийдемо з цього становища. Я просто не уявляю. А треба хліба йому дати, от що. Хліба. Він же хотів купити... Три хлібини, адже так? Який хліб? Та чого тут хліб? Ти що, з глузду з'їхав? Ти диви, ще один контужений знайшовся. Боже, це не твій брат? Що за дурість? Ну, зберіть їх йому. Ти думаєш, що ти говориш? Я думаю. Але ви все одно зберете, тому що іншого виходу у вас немає. Як це немає іншого виходу? Дядя, це мій хліб. Хто ж це віддасть свій хліб? Дійсно. Ну що ж. Чудово! Ну тоді всі разом ми з вами станемо пригарним зеленим лужком, яким пурхають метелики. І от один метелик летить і сідає на цей капелюх і стає надто розумним метеликом. А інший на батю і стає дуже працелюбним. А потім на вас. Однокласнички, га? Обов'язково. Обов'язково лежатимуть на могилці на Великдень крашанки. Будуть лежати, будуть! Шановний, ну що ж, ти що ж, не хворишся таким? Це голос долі.
доведеться давати. Я даю аж пів хлібини. Брія! Пів хлібини. Зачекайте ви цими пів хлібинами. Пів хлібинами ми нічого не доб'ємося. Ми пів хлібини, товариш пів хлібини, хлібина. Ми пів хлібини. Дві хлібини. Ви пів хлібини, дві хлібини, а де ми третю візьмемо? Креночі, сядь, я всіх дістав! Це! У мене одна хлібина, але якщо кожен віддасть свою половину, ми можемо зібрати навіть п'ять хлібин, а у нього дві хлібини. Так, ну і що з того, що дві? Ну так, що значить? Ну купив я дві, так що? Через те я маю віддавати цілу, а ти половину, ти ніхто, чого? Ніхто не знає, хто скільки купив. Що ти не знаєш? Я знаю, у мене одна хлібина! У мене одна! Так. По справедливості кожен повинен дістати весь свій хліб, який у нього є, і покласти його сюди. Зараз. Я все дуже увеличую. Я пів простого і столічного. Я в необичному. І в паразиті. Девки жизнь свою. Ось наш. На, ось мій. Знаю. Сьогодні, задивіться, ось мій. Так, ось мій. Ти що? Оце в тебе одна хлібина? Оце в тебе одна хлібина, так? О, звідки? Кожному треба повернути його половину. Так. Так. Наша половина. Твоя половина. Так. Стой. Навіть коли ми повернемо вам вашу половину, все рівно виходить 3,5 хліби. Це ж на пів хлібини більше. Я розумію. Я вибачаюсь, але якщо моя хлібина зайва, я... Що? Тихо! Роблю це виключно задля загального блага. Це що? Я повинен віддавати, а ти ні? А ну давай сюди! Це справедливо! Стійте! Стійте! Люди! Люди, та ви що? Тоді я зовсім нічого не дам! Люди, ну гріх це! Гріх це так свідчить з хлібом! А дуже ви від мене одержите хліб! Подождіть, Володя, я йому хліб буду давати. Жди! Чекайте, а... Це такі у вас принципи. Видерти з горлянки останній шматок – це принцип, а? Їжте, їжте. Їжте, будь ласка, на здоров'ячко. Вбивайте себе. Вуглеводовим! Холестерином! Їжте, якщо у вас такі принципи. ЮНЕСКО! У всій Європі люди за цілий день з'їдають по отаку сінькому шматочку хліба. Крізь нього небо видно, як крізь сито, а ми жеремо, як Боже є. Жеремо, жеремо. А яка виявляється шкідлива річ, той хліб? Заждіть, люди, заждіть. Ну, якщо вже таке становище,
то, може, мої корівки без хліба обійдуться. Чо? Які корівки? Та хліб от. Ну, тут у мене в мішку хліб. Ну, адже кормів не завжди вистачає. Ну, я і... Це хліб в мішку? А це коли... А ти мовчав? Коли кормів не вистачає. Дядько, дайте я вас посилую. Не вистачає. Ось, ось він, народ, якого правди сила ніким звоював. Дай. Вчиться. Готує влітку сани, а взимку воза. А віковіче зноти має цей народ. Ну, стривайте. Ну, чого ж ви зраділи? Ну, між ну, як чого? Він обохліб і все. Старий, черствий, куражний. Та, яка різниця? Хліб, як хліб, у ньому стільки солі, води. Чого там? Вуглеводів. Вуглеводів. Хліб, як будь-який інший. Та як же будь-який інший, якщо він з мішка? Ну, то й що? В даному випадку це лише форма, упаковка. Ну. А нам важливіший зміст. Дістаньте три хлібини. Є? Таке діло. Будь ласочка. А тепер треба вирішити, хто піде. Знаєте, може дозволити мені? Я вже давно хотів зробити щось таке героїчне. Можна? Благородно. Молодець. Що ж, знову настав ваш час. Ідіть, але я благаю вас, не підходьте. Заради Бога, не підходьте до нього близько. Тримайтесь, так би мовити, на дистанції, щоб він бував з цими хлібинами не... А що мова? Ну, бажаємо перемоги. Йому потрібен хліб. Так, а тепер не потрібен. Він зараз до мами хоче. Макланівку. З її джерлами, містками. З львівською шаблею! Ну, а де ми візьмемо йому шаблю? Так що ж далі, га? А от наче це ти винуватий. Говорив тобі, криничане, не треба йому брехати гріх. А ти пережитки, так? Мішок – це форма. Упаковка. І взагалі ти цілий вечір псуєш нам настрій. Не взагалі. Роби це. Ти що? Ти у морозуму збираєшся нас навчати? Бачка пилюха натяг. Цяця знайшлась. Розкомандувався. Фельдмаршал. Кельбізє. Та він зрозумів, що хліб з мішка, тому не схотів його брати. Я на 100% впевнений, що він просто розізлився. Ні, ну ви ж
Ви ж на власні вуха чули, то йому потрібен хліб, то йому розходиться до мами. Ви! Хліб давай. Зараз ти віддаси мені свій хліб, я віднесу. Може він візьме. Що Нікола? Я буду скаржитись! Що? Що там? Шановні, ви... Що? А? Ах, ти ж йокала мене! Господи! Ти чуєш? А ось і зупиночка. Ми ж людину уколошкати хотіли.